фактично Росія, Путін, відчуваючи наближення поразки в Україні, тому що ну, ми бачимо за такого сценарію, який був, питання все ж таки поразки остаточної російських військ, це було просто питання часу, да, з тим, як відбувалося. Тому він фактично хаотично, рятуючи ситуацію, вдався до цих дій, вдався до ядерних погроз під це, ну і до цієї мобілізації, так, на Росії. Ми це все бачимо і розуміємо. Які з цього є висновки? Зараз я дійду і до ядерної зброї, я думаю, що це і ми неодноразово обговорюємо, і це цікавить всіх, ми це прекрасно розуміємо. Ну, перше, давайте почнемо з офіційної позиції. Офіційна позиція та, яку повідомляли і українська влада, і буквально днями була ставка Верховного Головнокомандувача. Ті повідомлення, які були за результатами ставки, вони наступні. Україна буде продовжувати давати відсіч ворогу і вживати всі кроки для деокупації української території. Ну і заклики до світової спільноти допомагати в цьому. Ну і звичайно, для нас ці фейкові референдуми не змінюють нічого, абсолютно. Це окупована територія, яка є українська, і зараз фактично, ну от подивіться, ми ж зараз фактично воюємо так само, нехай Кремль не анексував ці території, але він був наближений, я маю на увазі про так звані республіки на Сході, ДНР і ЛНР. Так, вони ж фактично були на межі до того, що вони їх визнали і потім фактично хотіли їх приєднати. Ну, ми все одно ведемо всю політику на те, щоб їх деокуповувати. Це не по Криму є удари. Загрози, попри погрози судного дня від тобто ми все одно, для нас це не змінює. Я думаю, що ми це прекрасно розуміємо і бачимо, що українська армія не зупиняється в міру можливості. Наталя Пономарьова, власне, пише наші дії після референдумів, бо Рашка визнає їх. Я вам відповідаю, наша політика і наше бачення, воно не змінюється, українська армія не зупиняється, в міру сил, можливостей і того, як дозволяють умови, просуваються. Десь повільніше, десь швидше, але знову ж таки, наскільки дозволяють умови це зробити. Це перше. Друге, що стосується погроз ядерної зброї і чи може застосувати. Ну, я скажу наступним чином. По-перше, про переміщення ядерної зброї було би відомо, звичайно, і я думаю, що про це би було попередження точно. На сьогодні такого немає. Друге, де її зберігати? На окупованих територіях, які Росія тимчасово окуповує, зберігати, можливість зберігати ядерну зброю, є тільки в окупованому Криму, де є щонайменше одне сховище, яке Росія почала відновлювати після 2015 року, це об'єкт Феодосія-13, між Феодосією і Судаком. Воно там знаходиться в такій горі, фактично скелі, і там є відповідні температури і так далі, тому що ядерна зброя, вона цього потребує. Це не просто так, що ви десь поклали в ящику під якимось брезентом і воно лежить. Місце, про яке ви говорите, що так, зараз фактично між Феодосією та Судаком, так? Так, там. Це об'єкт, він там станція, ну це ясно була поштова скринька колись, значить. Так от, значить там може бути. Відповідно, ви помітили, що як мінімум заяви двох генералів, Веслі Кларка, поважного авторитетного генерала, це коли ще в березні і в квітні пішли розмови вперше, бо ми ж не перший раз чуємо ядерні погрози, теж давайте. Да. Він говорив про те, що потрібно мати можливості нанести удари по окупованому Криму. Генерал Ходжес, який зробив нещодавно заяву про те, що потрібно буде знищити Чорноморський флот, як мінімум російський в Криму, теж недаремно робив заяви про Крим, тому що є розуміння, що ядерна загроза може походити для України, ну, 90% тільки звідти. А якщо вони щось будуть переміщувати, про це точно стане відомо, і це можна буде побачити, поки що про це ніхто не повідомляв. Тому окупований Крим – це загроза номер один. До речі, я цього тижня, буквально вчора, прослухав інтерв'ю для «Голосу Америки» екс-посла
Сполучених Штатів в Україні Марії Іванович, і вона сказала про те, що Україні треба дати зброю, яка може завдавати удари по військовим об'єктам в Криму. Теж, до речі, я думаю, не даремно. А чому так? Тобто нам треба розуміти, що Україна має абсолютно повні легітимні права знищувати об'єкти зі зберіганням носіїв, які можуть потенційно нести ядерні боєголовки або безпосередньо сховище ядерної зброї на територіях своїх, які є окупованими. Відповідно, ми настільки тому і говоримо про те, що нам потрібна зброя потужністю і дальністю, аби мати можливість діяти на випередження, наносити превентивні удари по таким об'єктам. Я хочу нагадати, що вочевидь недаремно генерали Залужний і Забродський так само згадували про Крим у своїй статті також. Тобто ми це розуміємо. Тобто з цим розібралися, що єдине сховище, де це може бути, звідки воно транспортувалось, за умови, що ми зможемо туди додіставати, ми можемо його просто превентивно знищити. До речі, зробити це таким чином, щоб не допустити наслідків, які можуть бути від вибухів ядерних арсеналів, а з мінімальними забрудненнями для екології і наслідків для людей так само.